У 2015 році сім'я Катран відкрила для себе відпочинок на Кінбурзькій косі. І щороку до 2022-го там відпочивали. На той час альтернативи, коли ми казали, куди ми їдемо влітку відпочивати, всі казали, ми їдемо на Кінбурн. Все. І ну, більше не розглядалося ніяких місць. Кінбурн для нас ще таки став місцем лікувальним, тому що в нас у дитини алергія у молодшої, і якраз є Горлицька затока, яка сповнена тих йодистих водорослей, і нам рекомендували, ми йшли туди, ми 3 дні ходили, ми дуже кашляли, але ну, реально їй допомогло. Приємні спогади від відпочинку на Кінбурні тепер тільки на світлинах, говорить Альона. Кінбурн, він... Ти відпочиваєш там і душею, і тілом, ти перезагружаєшся. Наразі Кінбурн ще довгий час, це дуже шкода, ми не зможемо туди поїхати. І ну, розглядали альтернативу за кордон поїхати, але наймолодша донька, вона кричить, ні, я з України нікуди не поїду, все, я, якщо відпочивати, тільки в Україні. Син Альони Гліб хоче відвідати Закарпаття. Хочу подивитись на гірські краєвиди, ну, хочу... побачити ті тонни снігу, які в горах, тому що в Миколаєві його йде дуже мало. І, власне, хотілося б відвідати якісь атракціони. Попит на відпочинок серед туристів впав. Якщо до повномасштабного вторгнення було від 80 до 100 бронювань на місяць, то зараз від 15, говорить директорка одного з турагентств Миколаєва Вікторія Андреєва. Були, мабуть, в основному пенсіонери, які були в Миколаєві, і вони, коли тут сильно бомбили, вони покупали саме дешеві автобусні тури на 2 тижні, щоб там побути в Турції в тишині. Всі хочуть, щоб були готелі без ворогів. Були запроси по Болгарії. Але от останні дні, звісно, по Болгарії чуть упав спрос, бо всі бояться, що буде з Чорним морем. Зараз всі як-то так засумнівались, і ми не дуже так, щоб чесно скажу, уговорюємо. Також цікавляться турами Україною, в основному Закарпаття, говорить Вікторія. Це в Трускавці, на Буковелі, в Східниці, Моршині, то якби і не у нас, да, біля лінії фронту, а якби і в Україні всі хочуть спокійно поспати, поїсти. На Західній Україні, на всіх цих курортах більш-менш спокійна ситуація. Да, там є якісь тривоги, але ну, це зрівняння з нашим, це не, то, ну, не так. Фактично, туристичний потік в області за 2022 рік знизився на 82%, розповів заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації з питань туризму Микола Марінов. До прикладу, говорить Марінов, протягом 2021 року до регіону завітало більше 2 мільйонів туристів. В цьому році ситуація буде не набагато кращою, тому що у людей, як ми намагались зробити опитування, то у людей нема настрою відпочивати особливо. Тому дуже гарного нічого не очікуємо. Тим більше зараз до замінованих пляжів додається ще й забруднення морського узбережжя. Є окремі ділянки, де туризм буде. Це Цілігульський ліман, там є локації, на яких буде дозволено і пляжі відкриті, і дозволена рекреація. Це окремі ділянки, це Актова, там і Мегія, тобто ті края північ, але без моря. Готелі, які мають басейни, можуть відкриватися. Втім, вони не розраховують на великий туристичний потік. До прикладу, в Кобловому планують працювати менше 10 готелів, говорить Микола Марінов. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаїв.